Так, дивись. Це ствол. Угу. Це приціль, це механічний приціл. Угу. В комплекті ще оптичний приціл. Сьогодні стріляємо з механічного прицілу. Мушка, прицільна планка. Так, є. Десь. Далі, ударно-спусковий механізм з запобіжником. Угу. Тут є виїмка, червоний колір, це означає, що він знятий з запобіжника. Угу. Тобто курок працює. Коли поставили на запобіжник, курок не працює. Не працює. Далі. Бійковий механізм. Угу. Коли будеш зводити його, скажімо, по команді, зводиш до кінця, до щелчка. Угу. Щоб, скажімо, не було спрацювання, процес. Є. Будь ласка, тримай. Так, на полігоні однієї з військових частин проводить інструктаж солдату майбутньому саперу Дмитру Буряченку. Далі Дмитро самостійно демонструє власну підготовку та постріл. Солдат Буряченко до стрільби готовий. Це заняття з тактики відпрацювання пострілу з РПГ, ручного протитанкового гранатомету. Дмитро Буряченко на камеру каже, почуває себе у військовій справі досить незвично, так як сам він людина цивільна і досі працював телевізійним ведучим на ранковому шоу на Суспільному Суми. Вітаю, Христинко, чудовий образ сьогодні. Так, я взагалі-то сьогодні в образі супержінки, але у мене одразу виникає запитання, в образі кого ти? Де взагалі твій костюм? Ми ж про все домовлялися. Я у костюмі Халка. Досить незвично, але я себе морально готував до того, що настане час, коли доведеться стати до лав війська. Дружина Дмитра Буряченко Катерина, яка наразі перебуває за кордоном, каже, ніколи не уявляла, що її чоловік може бути військовим. Я розумію, що це якби і потрібно. Я розумію, що важко і дуже лячно. Але все ж таки він пішов. У нього була повістка. Дмитро перший сказав, що є повістка, я теж піду. Я знав, що рано чи пізно я буду вже в армії. Є й те у військових, що Дмитро перейняв для себе під час навчання. Порядок. Порядок. Найголовніше у війську – це порядок, взаєморозуміння один з одним. Ну і те, що треба бути завжди в команді. Тобто, якщо ти до того був один, ти міг вирішити будь-яку проблему один, то тут тільки в команді. За своєю роботою ведучого ранкового шоу на телебаченні, розповідає Дмитро, сумує. Хочеться повернутися і думаєш, як би ти вже по-іншому, можливо, вів би себе як ведучий у майбутніх, ну, типу, також шоу. Начальник навчального курсу Валерій Одайник каже, усі новобранці на курсі стараються. Військовослужбовців серед них дуже мало, двоє-троє чоловік. Основне – це цивільні, які поприходили з цивільної роботи. Вони всі бояться, сапер, думаю, це найнебезпечніша робота. Про Дмитра курсанти-одногрупники розповідають. Ми разом стріляли на полігоні, тут буквально 500 метрів звідси. Відпрацював надійно. Виконав все, що було сказано інструктором. Спокійний, врівноважений, освічена людина, з ним цікаво спілкуватися, також має чувство юмору, жартує. Тетяна Ворожцова, Ігор Назаренко, Олександр Гришевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.